Анастасія Савицька з Тернополя на 7-х наукових пікніках представила мендосинський мотор і розповіла, як він працює. Він працює за рахунок сонячної енергії. Тобто панелі генерують струм, він тече по обмотці. Обмотка, відповідно, створює магнітне поле. В основі є ще один магніт, і вони між собою взаємодіють. Телефон в даному випадку для того, щоб сам мотор не вилітав з магнітного поля. Тому що магнітне поле, воно не є стабільне, і тому він там знаходиться, щоб вся система була стабільна. Ярослав Стефанюк на наукові пікніки до Тернополя приїхав з Бережан. Представив барабан-самограйка. У нас був простий зламаний вінчестер, але не хотілося його викидати вже в утиль. Ми вирішили йому дати друге життя. Яким же чином? Суть така сама, як звичайного динаміка. Є магніт постійної дії і є катушка. На катушку подається вже звук. Звук на, там є підсилювач, і звук на підсилювач попадає з плеєра. Тоді вже до самого підсилювача підпаяний вінчестер. Щитуюча головка попадає, коли на неї попадає звук, щитуюча головка вінчестера коливається. Щоб передати звук на сам барабан, був приладнаний шток, який приклеєний до дифузора барабана. Таким чином барабан назирає музику. На наукових пікніках демонстрували також експерименти з хімії. Відбувається взаємодія води зміни густин, відношення. Тут відбувається такий міні-вулкан спини. Мені найбільше сподобалось вулкани. Чому? Вони дуже круто вибухають і дуже багато п'яни у них. Темою цьогорічних наукових пікніків є рух. Рух – це те, що є посеред нас, так? Це те, що нас рухає. Про це можна багато розкривати різних експериментів, різних явищ. Це і хімічні явища, і фізичні явища, і біологічні явища, і психологічні якісь методи. Так? Тому ми якраз охопили багато-багато наук, не тільки природничих, але і інших дотичних наук, які відбуваються у русі. Наприклад, рух Нобелівських читань, у нас теж є такі лекції. Особливості цих наукових пікніків є те, що практично демонструють експерименти, тернопільські школи та тернопільські вузи. І ми насправді є самодостатніми, оскільки в нас є більше 48 команд, а також більше 450 учасників. І насправді, я думаю, що це набагато більше цих учасників, тому що в нас заявлених тільки по 5 учасників на команду вони були. Тому так. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини.